Червона дата календаря, день Великої жовтневої соціалістичної революції у Придністров'ї так і залишився святковим. Громадянство, руський мір, переговори, президент у Москві. Наші герої, придністровський юнак, став переможцем міжнародного конкурсу. Нагорода – табір «Артек». Інформаційний ефір першого Придністровського продовжує українська редакція. Вітаю вас. Про те, що сьогодні відбулось і як це було, дивіться просто зараз. Президент Вадим Красносельський перебуває з візитом у Москві. Глава держави відповів на запитання парламентської газети. Говорили про зустрічі в Держдумі придністровських росіян і «Руський мір». Добрий день, уважаємі придністровці. В гостях у парламентської газети президент Вадим Красносельський. У студії не вперше. Глава держави з робочим візитом у Москві розповідає, що обговорювали у Держдумі. Це три направлення. Це громадянство. Це три напрямки – громадянство, охорона здоров'я і третій напрямок – це застосування материнського капіталу на території Придністров'я. Всі три питання пов'язані частково з законодавчим устроєм даного механізму. Питання громадянства, як і раніше, є ключовим. У Придністров'я є свої пропозиції. Це питання постійно в дискусії. Крім того, зараз на пострадянському просторі вже є прецеденти саме цього механізму, де громадяни-співвітчизники можуть отримати російське громадянство, російський закордонний паспорт без відмови іншого громадянства. Тому ми пропонуємо розповсюдити цей механізм на громадян Придністровської Молдавської Республіки. Є ідеї з охорони здоров'я, йдеться про страховий сертифікат. Громадяни, які проживають у Росії, мають право на безкоштовне лікування. Для придністровських росіян це проблема. Потрібен законодавчий механізм, вважає президент, аби застосувати його у Придністров'ї. Теж стосується і материнського капіталу. Сертифікат хоч у нас і отримують, але застосувати не можуть. Питання теж обговорюють з російськими депутатами. Наша пропозиція – використовувати материнський капітал на приклад, для навчання в нашому держуніверситеті або при придбанні доступного житла. Говорили на прес-конференції і про «Руський мір», що він означає для придністровців. Нам задають часто питання, а чому Росія? Нам часто ставлять питання, а чому Росія? Чому народ на референдумі висловився за незалежність ПМР з подальшою інтеграцією в Російську Федерацію? Тут криється один маленький момент, дуже знаковий, дуже основний. Йдеться про те, що на території Придністров'я проживають люди 72 національностей і народностей. В нашій республіці ніколи не було націоналізму. У Росії якраз багатонаціональній державі, де проживає понад 150 націй і народностей, теж немає мононаціональності. Це і є поняття руського миру, тобто така спільність, де є право проживання всім. Візит президента до Москви триватиме кілька днів. У планах і зустріч в уряді. Буде ще одна зустріч із журналістами, на цей раз на телеканалі «Царгород». Сьомого листопада Придністров'я продовжує відзначати День Великої жовтневої революції. Протягом всієї радянської епохи його святкували не тільки червоним кольором у календарі, а й обов'язковими мітингами трудящих. Як і за радянських часів, придністровці продовжують зберігати традиції тільки без гучних мітингів та парадів. Це мій улюблений свято. Це моє улюблене свято, коли взагалі було найдорожчим для усіх. Не можна його заперечувати. Гарно було, весело, музика. Люди виходили на мітинги. Святкова хода центральними вулицями міста та високий духовний підйом. Саме з цим асоціюється в більшості людей День жовтневої революції. Володимир Лавриненко щороку приїжджає до Тирасполя, аби покласти квіти до пам'ятника Леніну. Пенсіонер охоче ділиться ностальгічними спогадами. Прожив. Вважайте, всю життя там. Я прожив усе життя там, в Радянському Союзі. Хочу повернутися назад. Цей день я відзначаю. Раніше у нас мітинги були, демонстрації. А зараз я приїжджаю сюди на покладання квітів. Я був піонером, комсомольцем, делегатом кількох комсомольських з'їздів у Казахстані. Був комуністом. Червоний день календаря або Велика жовтнева революція – одна зі знакових подій ХХ століття. Вона мала великий вплив на розвиток Росії і всього світу в цілому. Історія цього свята закінчилася з розпадом Радянського Союзу. Ка
Кам'янчани чергову дату Великого жовтня за давню традицію відзначали на центральній площі міста. Вона і назву свого часу отримала на честь 60-річчя Великої жовтневої революції. Тоді ж, наприкінці 70-х років, у Кам'янці встановлено було і пам'ятник вождю світового пролетаріату. У перших лавах – ветерани війни і праці. Серед них – фронтова зв'язкова Євгенія Полос. На фронті в цей день. На фронті у цей день хто не чергував, усі відзначали свято, навіть в землянках, навіть в лісі був мітинг. Потім був концерт. Дай Бог, щоб усі пам'ятали це свято і щоб був мир на землі. Серед учасників мітингу вперше за останні роки молодь. Більшості про жовтневу революцію відомо з розповідей дідів і прадідів, кінофільмів та книг. А 7 ноября я... Про 7 листопада я знаю з підручника історії. Те, що у 41-му році цього дня на Червоній площі у Москві відбувся парад. І відразу ж з цього параду радянські війська пішли у бій громити ворога. 7 листопада – свято всього нашого життя. Тому для нас дуже дороге. Ми виросли в цьому святі, ми отримали від нього всі блага. Ветерани ніколи не відмовляться від своєї історії. Ми її пам'ятаємо і передамо іншим поколінням. Це наше найголовніше завдання на сьогоднішній день. У пам'ять про видатну історичну подію столітньої давнини – осінні квіти. Вони лягли на холодні гранітні плити нещодавно відремонтованого пам'ятника вождю революції. Другу річницю Великого жовтня відзначили і в Дубосарах, як завжди на площі захисників, центр якої досі прикрашає пам'ятник Іллічу. За радянських часів саме тут у святкових колонах йшли усі трудові колективи Дубосар. Нині параду немає, але свято відвідується наповно. У радянські часи були паради, весело, урочисто. А сьогодні збираємося, згадуємо, прийде син, невістка і будемо відзначати. Це свято не можна не відзначати. Ми шануємо ці традиції. В цей праздничний день віддаємо дань уваження. Ми в цей день віддаємо шану людям, що зуміли створити велику державу, створити великий промисловий потенціал, перемогти фашизм і звільнити не тільки Радянський Союз, але й всю Європу від фашизму і в короткі роки відновити народне господарство. Бажаю процвітання Дубосарам, Придністров'ю, здоров'я і благополуччя кожній сім'ї. Як подяка минулі і посі квіти до пам'ятника Леніну. А потім місцевий духовий оркестр дав святковий концерт тут же на площі. Дітям влаштували безкоштовне катання на електромобілях, стрибки на батутах і солодощі. Сім днів на тиждень, 24 години на добу. Така служба у правоохоронців. Спокій і порядок в державі – їх основне завдання. Серед чоловіків-міліціонерів все більше останнім часом жінок. У Бендерах напередодні професійного свята Управління внутрішніх справ прийняло у свої лави понад 30 молодих новобранців. І кожен третій з них – дівчина. Я, гражданин Придністровської Молдавської республіки, клянусь до кінця своєї життя залишатися приєднаним своєму народу. Молодий сержант Анна Сулейманова злочинців не ловитиме. У неї більш рідкісна професія в органах. Вона захисник навколишнього середовища, інспектор карантину екологічної міліції. Сьогодні вона присягала на вірність службі і народу Придністров'я. Звичайно, це було дуже хвилююче. Таке не щодня буває. Це дуже відповідальний, святковий і урочистий захід. Тренувалася навіть вдома, так готувалася. До пам'ятного знаку співробітникам міліції загиблим при виконанні службового обов'язку лягли живі квіти. Їх пам'ять вшанували хвилиною мовчання. Сьогодні бендерськими вулицями міліціонери йдуть не патрульним кроком, а урочистим маршем. В одному строю – ветерани і молоді співробітники. На сьогодні Бендерське управління внутрішніх справ – одне з провідних в системі МВС. Ми домоглися зниження загальної кількості зареєстрованих злочинів на 20%. Крім того, кількість розкритих злочинів у нас вперше переступила позначку 90%. За 9 місяців загальне число розкритих злочинів – 92%. Найвища оцінка праці міліціонерів – це довіра громадян. Тільки неухильне дотримання принципів моралі і норм професійної етики вам забезпечить підтримку і довіру з боку громадян Придністровської Молдавської республіки. Понад 30 медалей і нагрудних знаків за бездоганну службу, кілька чергових звань, а також листи подяки отримали сьогодні найгідніші співробітники міліції.
Більше 10 тисяч учасників, 11 країн світу і всього 3 переможці. В «Артеку» назвали авторів кращих робіт міжнародного конкурсу «Наші герої». Серед фіналістів – придністровець, школяр із Дністровська Михайло Комаров. Разом з ним путівку «Легендарний табір» отримали ще 3 наших школярів. Артек – це прежде всього мечта. Артек – це передусім мрія, яка об'єднує багато поколінь. Це широка освітня програма. Незважаючи на те, що діти ніби там відпочивали, вони там продовжили навчатися за шкільною програмою. В той же час була широка програма розваг, конкурсів. Наші діти зарекомендували себе дуже добре. А Дмитро Комаров став одним з 3 переможців міжнародного конкурсу «Наші герої». Він один з кращих серед багатьох дітей з Росії, всього світу, всього пострадянського простору. В основному роботи були про героїв Великої Вітчизняної війни, діячів науки та культури. Свою роботу Михайло Комаров присвятив знаменитому тесті – полководцю Михайлу Кутузову. Я дуже радий, що зміг побувати в «Артеку» і виграти в конкурсі. Без минулого немає майбутнього. Ми повинні пам'ятати свою історію, і такі конкурси цьому сприяють. Конкурс «Наші герої» проходив вперше і стартував 1 вересня. Придністровці брали участь за підтримки розпівробітництва. За цей короткий термін школярі встигли і історії написати, і до фіналу пройти, і в таборі відпочити. В «Артеку» провели 3 тижні. Незабаром з перемогою повернуться додому. Фестиваль дитячої декоративно-прикладної творчості пройшов в Дубосарах. Це вже 10-те за рахунком свято ремесла. І з кожним роком кількість учасників його тільки зростає. На цей раз виставка зібрала більше 300 унікальних робіт, можна сказати, витворів мистецтва. Ляльки в святкових браннях, чарівні будиночки, настінні панно, аксесуари для прикраси інтер'єру і себе улюблених. Дивлячись на всю пишноту, навіть не віриться, що це своїми руками зробили діти. Діти дуже талантливі. Діти дуже талановиті і всі роботи неповторні. Навіть мені цікаво подивитися, як це робиться і навчитися у них. Цей фестиваль розкриває таланти дітей, вони відчувають себе впевненими в собі. Це надихає. Ідея проведення свята ремесла належить дубосарському майстру різьблення по дереву, керівнику гуртка Дмитру Горохову. Перший фестиваль прийшов у 2009-му і зібрав лише майстрів деревообробки. У цьому році у ньому брали участь вже й досвідчені майстри і початківці, представники 72 закладів додаткової освіти. Ми привезли 3 види пано. Привезла 3 види пано. Єлизавета II, весняна пісня. Мене надихають картини. Мої роботи з квітів, повітряного пластиліну і фарб. Робота з квітами складніше. Їх треба намалювати, потім виліпити, прикрасити. Треба терпіння мати, зусилля, але завжди треба добиватися своєї мети. Педагоги кажуть, вони вчать дітей в основу своїх робіт закладати народну творчість, а потім доповнювати її сучасними техніками. Ми спостерігаємо за нашими випускниками, і нам приємно, коли вони стають дизайнерами або відкривають, наприклад, міні-ательє з пошиття одягу. І нехай не всі вихованці таких творчих гуртків стануть відомими дизайнерами і модельєрами, але абсолютно кожен навчиться бачити прекрасне у навколишньому світі. А такі люди, як кажуть, живуть тільки для добра. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже завтра. Зустріч, як завжди, о 18:15 на Першому Придністровському.